Мої вітання всім глядачам телеканалу «Сігма». В ефірі прогноз погоди. З вами в студії Валерія Миронова. Зараз розглянемо, яка метеоситуація чекає нас 13 березня. Тож у суботу по всій Україні спостерігатиметься мінлива погода. В деяких регіонах можливі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Температурні показники по країні від 1 до 9 градусів тепла. Вночі скрізь морозно від 1 до 9 градусів, нижче нуля. І про погоду детальніше. Жителі Києва протягом дня спостерігатимуть похмурий небосхил, але без опадів. Температура повітря в день – плюс 2, плюс 8. Вночі – 1 градус із позначкою плюс. У Донецьку день пройде під мінливо-хмарним небом. Можливий короткочасний сніг. Показники в день – мінус 5, плюс 1. На ніч мороз повернеться – мінус 2. Небо в Новоазовську до кінця доби вкриватимуть хмари. Та попри це протягом дня без опадів. В день – мінус 3, плюс 3. Нічні показники – 1 градус. Та можливий сніг. Бердянську синоптики передбачають мінливу хмарність протягом дня. По обіді очікується короткочасне прояснення. Температура в світлий час – мінус 2, мінус 1, вночі – 0. Та можливий мокрий сніг з дрібним дощем. У Мангуші жителів чекає суха та похмура погода протягом дня. В день термометр покаже мінус 3, плюс 1. Нічні показники сягатимуть до 1 градусу, нижче нуля, та ймовірний сніг. У селищі Нікольське також мінливо-хмарно, в день без опадів. Температура повітря в світлий час – мінус 3, плюс 1. Вночі можливий сніг, а стовпчик термометра спаде до 2 градусів морозу. І про погоду в Маріуполі. Небосхил нашого міста весь день вкриватиме похмурість. Передбачають без опадів. Денні показники коливатимуться від мінус 3 до 0. Вночі температура повітря – мінус 2. Атмосферний тиск – 764 міліметри. Вітер південний – від 2 до 5 метрів на секунду. Така зовсім невесняна метеоситуація чекає нас на початку вихідних – 13 березня. Тож бережіть себе. З вами була Валерія Миронова. Всім гарних вихідних. Побачимось на телеканалі «Сігма».